У цю пору дерева вже традиційно без літнього вбрання. Та щойно настане весна, від них не відвести очей, кажуть місцеві. Їх рожевий цвіт тішить усіх навколо. Ми у школі вирощуємо сакури і використовуємо для цього дику черешню із гір як підщепу. А прищепу на неї беремо вже із самої сакури. І на рівні висоти одного приблизно метра прищеплюємо деревця сакурою. І на дикій цій черешні добре приживається сакура, і вона витримує наші умови. Вона витримує морози, вона не замерзає взимку, і вона дуже гарно цвіте. Школярі із задоволенням беруть участь у вирощуванні сакур. Ще й годівниці майструють, щоб птахів потішити. Вони дуже гарним цвітом рожевим ростуть. Ми ростили старші класи, ми виносили їх із гір. І ми їх садили і також за ними доглядали. Ми такі годівнички поставили, щоб пташки теж уже у зимі могли ще їсти. На думку педагогів, такі заняття для дітей дуже корисні. Вони привчають школярів любити та берегти природу. Це корисно для дітей, тому що вони знайомляться із рослинами, які раніше у нас не росли в селі. Вони знайомляться із красотою, тому що сакури дуже гарно цвітуть і дуже гарно пахнуть. Вони вчаться доглядати за рослинами, вони вчаться охороняти природу, вони вчаться любити прекрасне. А поруч зі школою є навчально-дослідна ділянка. Щоправда, сіяти та садити культури тут будуть вже навесні. Ми вирощуємо льон, ми вирощуємо боби. Це дуже цікаво і дітям, і навіть вчителям. Вони всі дивляться, діти вчаться доглядати за цими культурами. Коли 100 років тому жили на цій гречці, на цих бобах, вони це вирощували. Із льону вони виробляли пряжу і робили одяг собі із льону. А гречку вирощували і їли, боби їли, а тепер цього ніхто не вирощує. А ми в школі маємо для того, щоб діти знали, що вирощували їхні предки, що вони їли, з чого робили одяг. Тож з приходом весни подвір'я школи традиційно перетвориться на квітучу алею, а на ділянці знову відновлять такі цікаві для школярів заняття.